ми бачимо череп, да? І просвічується це от, листя, да? Там тільки як скелет. От це скелет природи, ці листя, да? І ось скелет людини. Якщо не буде природи, значить не буде і людини. Олег Викленко показує плакати на екологічну тематику. Всі ці роботи брали участь у фестивалі екоплакату «Четвертий блок». Його започаткував у 91-му році. Це була п'ята річниця трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Олег Викленко був одним з ліквідаторів. Ми вирішили, що давайте відмітимо так, таким чином. От просто зробимо виставку. І розіслали запрошення таким самим зіркам таким графічного дизайну, тоді плакатного мистецтва, і в Японію, в Германію, в Штати, у Францію. У нас були адреси. Ми не сподівалися навіть, що ми отримаємо плакати. От самі круті, самі класні, самі супердизайнери, вони взяли і прислали. За 10 фестивалів зібралося майже 10 тисяч робіт з понад півсотні країн світу. Тут антиядерна проблематика, забруднення довкілля, глобальне потепління та інші екологічні й суспільні питання. Тепер всі ці плакати можна побачити у Харківській державній академії дизайну і мистецтв, розповідає кураторка виставки Ліза Дядіна-Сонячна. Плакат – потужна інформаційна одиниця, яка має видірнути людину з інформаційного шуму і звернути його увагу на якісь певні проблеми. Окрім архівних плакатів, тут сучасні роботи студентів-мультимедійників, які створили анімацію та проєкти доданої реальності. Біля плакатів QR-код, його слід просканувати і завантажити проєкт, розповідає студентка кафедри мультимедійного дизайну Марія Волосник. І тепер просто берете свій девайс і ось цей додаток. Він зчитує роботу. Тепер ви можете обходити і роздивлятися анімацію. Експозицію планують оновлювати щомісяця, щоб показати якомога більше плакатів. Відвідати музей можна безкоштовно. Він розташований на 4-му поверсі академії. Марина Верщака, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.